Обвуглені залишки покрівлі валяються на землі, а у повітрі все ще відчувається запах диму. Дах будинку на вулиці Духновича зайнявся просто посеред ночі. За словами жителів вулиці, пожежа розпочалась приблизно о 3-й годині ночі. Зараз 11 ранку і на місці досі працюють рятувальники, однак вогонь вже вдалося локалізувати. Через пожежу з самого ранку вулицю Духновича частково перекрили. Тутешні жителі кажуть, коли побачили вогонь, перелякались не на жарт. Коли я вже встала, то вже горіло і вже пожарки стояли, а так то я не знаю. Ну, почалося у 3 години ранку, вже прийшла пожарка, а то до того горіло вже. Криша загорілася. Ну, так, як я чула, а далі я не знаю. Коли я вже вийшла, то не страшно було. Коли вийшов мій сусід, то було страшно. Бо до нас, до середини двора, вже огонь туди, іскри сапали. Про те, що зайнявся дах магазину, рятувальників повідомили жителі вулиці. Пожежникам довелося розбирати дах і при цьому працювати в апаратах для захисту органів дихання і зору, оскільки покрівельний матеріал при горінні виділяв токсичний дим. На місці негайно було направлено вогнеборців від 17 до 18 державних пожежно-рятувальних частин, які з'ясували, що осередком займання є дах одного з магазинів і вогонь частково перекинувся через дерев'яний навіс на другу будівлю, в якій також було розташовано магазини. Загалом площа займання сягала близько 125 квадратних метрів. О 5 годині 28 хвилин рятувальникам вдалося локалізувати полум'я і у подальшому об 11 годині 14 хвилин повністю його ліквідувати. Загалом до гасіння залучалось 5 одиниць техніки, це і мукачівські вогнеборці, і добровольці Дерсена, а також водовоз від Мукачівського водоканалу для безперебійної подачі води для гасіння пожежі. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Суму збитків та що стало причиною займання з'ясовують правоохоронці.